Слава Україні, слава Збройним силам України і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, і в найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину я традиційно мав би розпочати з втрат, але Андрій дуже попросив мене розповісти вам про скіфське золото, отож почнемо ми саме із нього, тому що влада Іспанії вилучила старовинні скіфські прикраси вартістю загалом у 60 мільйонів євро. І, за їхніми словами, вони були викрадені з України. Операцію проводили за участі Служби безпеки України, про це поліція Іспанії повідомила. Загалом 11 старовинних золотих речей вивезли з України у 2016 році з метою подальшого перепродажу в Іспанії. Йдеться про те, що браслети, намиста, сережки 7-го і 4-го століть до нашої ери мали підроблені документи про належність українській православній церкві. Загалом, іспанські агенти арештували 5 осіб, це 3 громадян Іспанії і 2 громадян України, і от таким чином ліквідували злочинну мережу, якраз спрямовану на вивезення культурних цінностей із території нашої держави. Як пише поліція Іспанії, вилучені предмети – це золоті прикраси великої історичної та економічної цінності. Вони були викрадені і незаконно перевезені. Їх збиралися продати у Мадриді. Зрештою, як вони виглядають, ви зараз можете побачити на своїх екранах. Але перші розслідування у цій справі почалися, коли агенти дізналися, що серію золотих прикрас, яку мають велику насправді цінність, продає громадянин цієї держави, який безпосередньо проживає у Мадриді. Цитата далі. Це предмети, які не можна продати через звичайні законні канали, наприклад, через аукціонні кімнати. З цієї причини коштовності включили до капіталу різних комерційних компаній, створених спеціально, щоб не дати їм законного вигляду і таким чином полегшити їх комерціалізацію групою інвесторів. Для того, щоб відбілити походження прикрас, до них додали документи українською, англійською та іспанською мовами, які підтверджували їхню приналежність до Української православної церкви. При цьому зловмисники передали право розпоряджатися прикрасами головному підозрюваному у справі. Це православний священик, який живе у Мадриді. Загалом у коментарі виданню BBC Україна голова синодального інформаційного відділу УПЦ, донедавна який був Московського патріархату, митрополит Климент запевнив, що в Мадриді в УПЦ немає парафії і священники УПЦ там не проживають. Але у Вселенському патріархаті, який має українських священиків у Мадриді, вказали, що їхні священнослужителі у цій кримінальній справі не проходять. Загалом, джерела видання BBC Україна у церковних колах вказують, що головний підозрюваний у справі, досить відомий у минулі роки в УПЦ Московського патріархату, зараз йдеться про архімандрита. Але його ім'я поки що називати не можуть, тому що і поліція, зрештою, імен тих зловмисників, викрадачів теж не називає. Але вказують, що ця людина, ця особа мала серйозні зв'язки в українському бізнесі, а у 2016 році, якраз в момент, коли їх викрали з України, і у керівництві УПЦ МП. Наразі, що відомо, страхова вартість загалом 60 мільйонів євро, контрабандисти, нагадаємо собі ще раз, це 3 громадян Іспанії і 2 громадян України, один із цієї п'ятірки – це священник УПЦ Московського патріархату. З України ці реліквії вивезли по документах, що прикраси належать нібито УПЦ МП Московського патріархату. Поліція досі не розкриває імена, це вже буде видно надалі зі слідства, але поліція показала відео, як виглядають вкрадені релігії. І насправді цього достатньо для тих, хто займався справою скіфських реліквій, тому от вони насправді знають, де вони були, кому вони належать. Серед прикрас, якщо можна зараз, ми ще раз виведемо вам на відео, як вони виглядають, тому що це велика ажурна пектораль, це нагрудна царська прикраса із 4 джгутів із зображенням тварин і рослин. У 2013 році вона точно була у власності приватного родовід музею. Це зібрання артефактів, частини з яких чорна археологія. Далі йдеться про флакон, це золота ємність для зберігання ароматичних олій, прикрашена середоліком із зерно 3-го століття до нашої ери. Власність у 2013 році теж родовід музей. Ажурні золоті сережки, з одного боку голова коня, з іншого барана. Це 2-е століття до нашої ери. Власність у 2013 році теж родовід музей. Пектораль в один рядок із пастухами і тваринами. Власність у 2013 році знову ж таки родовід
музей. Загалом, Товродовід музей дотепер на 100% належить Ігорю Дідковському. Це за даними Ucontrol.com.ua. Дідковський очолював мистецький арсенал у 2007 і 10 році. Він причетний, до речі, до розпилу бюджетних коштів при будівництві того самого арсеналу. Друг Петра і Віктора Ющенків. Це якщо говорити за Дідковського. А до арсеналу цей Дідковський через групу компанії Родовід, також зустрічається інколи назва Мир, мав тісні контакти із Віктором Пінчуком. Через індустріальний союз Донбасу контактував ще з одним приватним колекціонером, промисловцем, великим любителем скіфів Сергієм Тарутою. Відомо, що у спецоперації із затримання 5 злодіїв брали участь співробітники Нацполіції та СБУ. Слідство розпочалося після того, як правоохоронні структури та спецслужби дізналися, що громадяни України, громадянин України, який мешкає у Мадриді, продає низку золотих прикрас із нашої держави, які мають, зрештою, економічну та історичну цінність. Така от історія. Будемо спостерігати за тим, до чого це, зрештою, призведе. Ми до цієї години поговоримо і про втрати окупантів, про те, скільки із російських військових більше не візьмуть зброю до своїх рук. Тож, станом на сьогодні, наші захисники і захисниці знищили ще 810 російських військових. Загалом 295 510. Плюс 12 танків за добу, загальний рахунок тепер 5105 одиниць, 16 бойових броньованих машин, майже 9700 тепер є на загальному рахунку, 7081 артилерійська система і 828 реактивних систем залпового вогню, плюс 24, плюс 3 відповідно. Засоби протиповітряної оборони ворога, 552 одиниці, плюс 1 поповнення за добу, літаки, гелікоптери поки що не змінні, 320 і 324 відповідно. 9447 одиниць автотехніки і цистерн і 1006 одиниць спеціальної техніки, крилаті ракети 1537 і 5363 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, плюс 18 за добу. Цифра у кораблях-катерах залишається незмінною, їх є 20 одиниць, і підводні човни – 1 одиниця, теж поки що без змін. Я нагадаю, що британська розвідка, до речі, писала, що втрати Росії загиблими і важко пораненими складають до 190 тисяч військових, а з урахуванням поранених, які здатні повернутися на поле бою після одужання, йдеться про 290 тисяч осіб. Насправді цифри колосальні. І у відомстві зауважили, що згідно із даними Міноборони, нещодавні російські атаки на Авдіївку призвели до збільшення на 90% кількості російських втрат. Але це що стосується саме живої сили. Тому що, наприклад, аналітики з Deep State заявили про те, що з моменту, коли росіяни почали наступати на Авдіївку, а ми собі можемо пригадати, що це відбулося 10 жовтня, з 10 жовтня вони активно наступають на Авдіївку, кількість втрат у російській бронетехніці збільшилася у 5 разів. З лютого, як пише британська розвідка 22-го року, Росія значно збільшила свою військову присутність в Україні, інтенсифікувавши вербування за допомогою фінансових стимулів та часткової мобілізації, яка була оголошена і проведена весною 2022 року. Восени, зрештою, вони її не зупиняли, тому що вона тривала і влітку, і це дозволяє росіянам активно набирати все нових і нових і нових членів у свої лави. Британські аналітики оцінюють, що імовірно, з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави країна-агресорка зазнала від 150 до 190 тисяч постійних втрат. Це йдеться про загиблих і важкопоранених. Загальна цифра російських втрат з урахуванням тих, хто може одужати і відповідно може повернутися на фронти, на поле бою, становить від 240 до 290 тисяч осіб. Розвідка британська підкреслює, що ця цифра не включає сюди вагнерівців і їхні батальйони в'язнів, які воювали у Бахмуті. Тобто йдеться лише про регулярне військо. Але якщо говорити за Бахмут, то ми пам'ятаємо, які втрати або якою ціною росіянам дався Бахмут. Це 25 тисяч вагнерівців, тільки вбитих. Ми навіть не рахуємо поранених. Але якщо припустити, що цю цифру можна множити на 3, кількість поранених, співвідношення вбитих і поранених, то можна припустити, що Бахмут росіяни взяли ціною 100 тисяч військовослужбовців. Загалом, про втрати російських окупантів, про те, що вони відбуваються не лише у живій силі, але і в техніці. І навіть техніка інколи забирає не життя російських військовослужбовців, а, можна сказати, навіть береже їх. Але це стосується лише тих російських окупантів, які якби хоча б трошки думають головою. Тому що в нас є відео, де дрон Шершнів-Довбуша взяв самотужки у полон окупанта.
Вікам Найт. Ну от ви, власне, що не побачили, як російський окупант здається у полон. І тут, насправді, дуже цікава історія трапилася, тому що здався він не одразу. Спочатку на нього скидали воги, скидали різноманітні гранати, снаряди і так далі. Але врешті він зрозумів, що йому вже достатньо, і вирішив здатися у полон. Є, зрештою, продовження також цієї історії. Його допитали, отримали всю необхідну інформацію, і він, зрештою, поповнить обмінний фонд, який в майбутньому дозволить повернути додому і наших захисників і захисниць. До цієї години можемо поговорити про те, що говорять у Генштабі про ситуацію на фронтах. Загалом, як пишуть у Генштабі, ворог завдав 4 ракетних та 69 авіаційних ударів, здійснивши 49 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ і населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, як пишуть у Генштабі, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів зазнали безліч, насправді, населених пунктів. Під артилерійським вогнем опинилися близько 110 населених пунктів, уже традиційно Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Якщо поговорити за конкретні напрямки, що відбувається, то, до прикладу, в зоні відповідальності ОСУ в Хортиця, це Куп'янський напрямок, українські війська відбили близько 5 атак ворога в районі населеного пункту Іванівка, це Харківська область. На Лиманському напрямку наші захисники і захисниці тримають оборону, успішно відбиваючи атаки ворога біля Надії, це Луганська область. На Бахмутському напрямку наші захисники і захисниці відбили усі атаки противника в районах населених пунктів Богданівка, Хромове, Кліщіївка, Андріївка і продовжують штурмові дії південніше Бахмута, закріплюючись на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності ОСУ в Таврія, це Авдіївський напрямок, ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, активно застосовуючи при цьому авіацію, але наші сили оборони тримають оборону і завдають ворогу значних втрат. Безуспішними також були наступальні дії наших ворогів в районах Кераміка, Степового, Авдіївки, Тоненького, це за Донецьку область, де сили оборони загалом, якщо говорити за Авдіївський напрямок, відбили понад 10 атак російських окупантів. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії, загалом там відбито 15 атак окупантів. На Шахтарському і Запорізькому напрямках відбили знову ж таки всі атаки ворога. І водночас сили оборони продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, мають частковий успіх південніше Роботиного. Це, скоріш за все, те, про що вчора писала британська розвідка, про те, що вдається відсовувати окупантів від Роботиного саме. Завдають регулярно російським окупантам втрат в живій силі і техніці, виснажуючи таким чином сили наших ворогів. В зоні відповідальності ОСУ в Одеса, це Херсонський напрямок, продовжується контрбатарейна боротьба. Наші сили оборони активно мінусують склади з боєприпасами окупантів, штаби завдають ударів по тилах ворога. За минулу добу наша авіація завдала 7 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і 3 удари по зенітно-ракетним комплексам. Підрозділи ракетних військ та артилерії вразили 8 ракетних засобів, 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, станцію радіоелектронної боротьби, понтонно-мостову переправу противника, а також у 2 районах здійснено дистанційне мінування місцевості. До цієї години будемо говорити про те, що відбувається загалом на фронтах. На зв'язку зі мною зараз Олексій Гетьман, це ветеран російсько-української війни і майор запасу. Пане Олексію, вам вітання і слава Україні! Слава, добрий день! Я би нашу розмову хотів насправді почати з того, що з'явилася інформація, що росіяни почали робити невстановлені безпілотники, використовуючи при цьому двигуни із AliExpress. Це можна було би, зрештою, зрозуміти, якби така інформація з'являлася про Україну, а не про другу армію світу. Але, зрештою, як ми знаємо, Росія зараз вкладає абсолютно все, що можна вкласти, бо і британська розвідка писала про те, що у росіян не вистачає, можливо, фінансування. Чи можна говорити зараз про нестачу безпілотників на Росії, якщо вони вдаються до таких методів і відкрито, якби, декларують свої наміри? Бо станом на сьогодні більше 6 тисяч знищених безпілотників маємо. Йдеться про БПЛА, насправді, різного класу. Ну, в них є БПЛА розвідники, які виконують роль розвідників аеророзвідки, є БПЛА ударні.
Тому вважати, що оці, ну вже їх прозвали газонокосарка, тому що то були мопеди літаючі, це газонокосарка, тому що по звуку двигуна, який там працює, це схоже на звук газонокосарки. Вважати це якимось суттєвим проривом, чи ще якоюсь зміною в системі протиповітряних атак, що роблять росіяни, ну не варто. Це, швидше за все, це такі поодинокі випадки, навряд чи це буде системно. В чому тут справа? Казначон Аліекспрес, китайський двигун стоїть. Там навіть замість паливного баку просто може бути каністра, банка з-під пластикова, з-під води. Якщо порахувати, скільки це приблизно коштує, то вже порахували, це десь в районі $1000. От така, ну, може трохи більше. Зробити такий безпосередньо планер сам, тобто крила, це можна, ну, будь-який людина, яка займається авіамоделюванням, ну, такі от приватні конструкції, тобто це тут не складно. Для чого він використовується? Це, по великому рахунку, одноразовий пристрій, і він потрібен для того, щоб донести невелику кількість вибухівки до якогось міста, ну, це не головна його функція, все ж таки, судячи з того, що там стоять ці хвилєвідбиваючі поверхні, які імітують для радіолокаційної станції, що це начебто летить літак, він має фотоприлади для того, щоб фотографувати місцевість. Тобто це такий розвідник, якого запустили, і він може там пролітати там навіть сотні кілометрів. Він фотографує те, що де він літить. Російська розвідка бачить, як мукається наша радіолокаційна станція, де вони знаходяться. Тобто, вважати, серйозно ставитись до цього виробу, ну, от сьогодні, вчора про це розповідав речник повітряних сил наш Юрій Гнат, він каже, що, ну, в них є серйозні безпілотні літальні апарати, ці саме «Ерлани», «Ланцети», «Шахеди». Це так, це для того, щоб щось зліпили, не коштовно, і випробувати. Ну, щось може якийсь невеличкий заряд донести кудись, а головне, що він примушує наші засоби протиповітряної оборони з ним боротися. Тобто це мобільна група, це, якщо навіть вони кулеметні, зенітна гармата, зенітно-кулеметні, умовно кажучи, комплекси, його пропустили, він пролетів, то доведеться по ньому стріляти ракетою, це вже, ну, доволі коштовна річ. Тому, ну, вони спробують чогось злепити на колінах, перевіряють, наскільки це буде ефективним. Вважати, що це якесь нове слово, щось таке, нове, якась зміна велика в їхніх засобах безпілотних літальних апаратів, ну, не варто, чесно. Це, на це ми дуже-дуже таку увагу звертаємо, але вони того, чесно, не варті. Оці, те, що там газонокосарка з крилами, яка там літає. Якщо ми поговоримо про живу силу наших ворогів, британська розвідка оцінила, що втрати Росії загиблими і важкопораненими складають до 190 до 290 тисяч військових. Це якщо говорити ще і про тих, хто теоретично там отримав поранення і теоретично може повернутися на поле бою. Наскільки оця цифра, загалом майже 300 тисяч осіб, є критичною для російського війська і для російського військово-політичного керівництва насправді? Бо британська розвідка, до речі, оцінює дуже так обережно, вона оцінює і вбитих, і поранених, а ми собі можемо нагадати і для наших глядачів, що лише за даними українського генштабу, понад 290 тисяч – це тільки вбиті, без поранених. Ну, от наші партнери, от у багатьох виникає питання, чому різні цифри даються про втрати ворога нашим генеральним штабам і нашими партнерами. Ну, тут є, як кажуть, є нюанс. Справа в тому, що, наприклад, пошкоджену, ну, чи знищену техніку, наші партнери фіксують, що це дійсно там, ну, підбитий танк, чи ПТР, чи ще щось, коли є відеофіксація цього випадку. В будь-який спосіб, але відеофіксація. Коли нема відеофіксації, вони, ну, ми знаємо, що ми там з Корсара там, чи з Тугни збили, підбили танк, але, ну, ну, ми ж не фільм знімаємо, не зафіксували це на відео. І це вже не потрапляє в облік знищеної техніки. Ну, так вони чомусь вважають. Ну, може, це якийсь сенс в цьому є. Вони якщо вони кажуть, що там знищена певна кількість живої сили чи певна кількість техніки, вони можуть це показати завдяки відеофіксації. Тобто це вже підтверджено таким чином.
А інше, ну, щоб не було там якихось після війни чи зараз якихось там додаткових складнощів, якісь суперечки, от те, що підтверджено, то вони, тобто це мінімальна кількість, яку вони готові признати як втрати. Ну, якісь там громадські чи військові, там полудіячі, не зрозуміло, що священнослужбовець російський, він промова була декілька днів тому. Я навіть не встиг зафіксувати, що це за людина, але була така промова, де він розповідав про те, скільки от їхніх людей, росіян, вже побували на цій війні і були або вбиті, або поранені. Він назвав цифру мільйон. От що мільйон людей пройшло через цю війну, отримали поранені чи були вбиті. Може, у вас там десь є інформація, щоб чесно, ну не встиг я зафіксувати, що це за священнослужбовець такий був. От, а от мільйон це дуже схоже на ті дані, які передає Генеральний штаб. Тут як тут дуже дивно, але якось воно совпало. Бо на одного вбитого зазвичай приходиться 2-3 поранених, ну що не менше 2. Тобто, якщо ми, ну, якщо ми знищили 300 тисяч, плюс ще два рази по 300 тисяч, це 900, майже мільйон. Тобто, можна вважати, що виведено з ладу російські військовослужбовці біля мільйону, і ця людина те ж саме каже, що мільйон. Тому, ну, ці дані, ну, от, скільки може людей повернутися з цих поранених? Ну, ті, хто є діючими військовослужбовцями, він хоче, не хоче, але він повернеться. Тому що якщо він не поверне, ну він не може не повернутися. Він де в шпиталі проходить лікування. Він же не на приватних клініках, ні вдома десь лікується, а проводить лікування в шпиталях. І коли комісія визнає, що він придатний до зброї, вона одразу це визнає, навіть якщо в нього не буде там визнає придатним, його знову відправить ту саму частину. Ну це біля мільйона. Наскільки це суттєва втрата для росіян? Ну поки що воно не дуже помітно всередині Російської Федерації, бо вони, от цих людей, які, особливо тих, які були вбиті, це люди, які були з в'язниці залучені. Є у нас деякі проблеми зі зв'язочком, зараз ми спробуємо. Ні, це нормально, це просто це дзвінок, прикрашений телефон, тому це, по-перше, такі люди з в'язниць. По-друге, це були люди, які були з таких депресивних районів, це були певні керівники, там теж не дуже помітно, що їх, ну, що ми їх знищимо. Ну, ми бачили ж буряти, тобто це десь там, на півночі Росії, там теж це, ну, всередину Російської Федерації, у крупні міста ця інформація або доходила, але вона там не відчувалася. До того ж, там багато було людей з так званих Донецької і Луганської народної республіки, їх долучали до військ з тимчасово окупованих територій, людей притягували, вручали на силоміць паспорти, а потім все це громадяни Російської Федерації давай швиденько в армію і забирали. Тому навіть такі великі втрати на Росії поки що не відчуваються. Я думаю, що далі буде це буде вже відчуватися. Угу. От, пане Олексію, дивіться, з моменту захоплення Бахмута росіянами окупанти не мали жодних перемог, насправді, на полі бою. Тим паче якихось гучних, про які можна було би якось чітко задекларувати. Зараз вони намагаються оточити Авдіївку активно, щоб продемонструвати, як ми розуміємо, хоч щось. Відколи вони почали наступати лише на це місто, втрати росіян у бронетехніці виросли у 5 разів, а за даними аналітиків ІСВ, на 90% загалом, якби виросли російські втрати. Залишається використовувати лише піхотні вали, насправді, щоб досягти якогось результату, тому що вони бачать, що технікою, насправді, в них не виходить, бо тільки вони виводять свою колону, 53-я бригада з артилерії просто розстрілює їх там в абсолютний нуль. І ми, зрештою, пам'ятаємо, якою ціною росіянам дався Бахмут. 25 тисяч вагнерівців, і це тільки вбитими, не рахуючи, якби, поранених. Але якщо ми там беремо статистику 1 до 3, то це, ну, ціна 100 тисяч військовослужбовців. Чи ризикують? Але, я до чого веду, що, на жаль, хоч ціна була й велика, все ж таки їм вдалося досягти поставленої мети. То у такому випадку, чи ризикують зараз наші сили оборони зіткнутися із такою ж тактикою піхотних валів, і чим це загрожує для російського війська, зрештою? ПВК «Вагнер» уже немає, і цю роль, виходить, має перебрати на себе кадрова армія.
І там Шторм Зет є підрозділ на півдні від Авдіївки, є Шторм Зет, на півдні від Авдіївки є батальйон Сомалі Донецької Народної Республіки, так званий. Тобто там є, кого класти, у них там є. Щоб це не вплинуло, те, що ви запитували до цього, на там великі місця Росії, щоб там не почулися якісь рухи. Яка буде ціна? Ну, ви знаєте, дуже різні речі. Бахмут, він не готувався до оборони. Так, як це готувалося Авдіївка. Там, де йде, захищаємо цю територію вже 9 років. Тобто там люди, які мають бойовий досвід не просто в цій війні, а у війні саме в цьому місті. Ну, ротація за ротацією, багато людей там, ну, приймали участь там 5, 7, 10, 9, 7, 8, 9 років. Знають кожний куст. І до того ж там коксохімічний завод, це таке по великому рахунку фортеці, яку з подземними комунікаціями, які ми дуже добре знаємо, якими користуватися, ворогу дуже важко там щось зробити. Там потужні стіни, там по 1.5 метра, тобто їх так просто не проб'єш. Ну, по суті, фортеця. І саме Терікон, яка є панівна висота, яку тут теж ми чудово опанували, і з нею можемо вести певні бойові дії. До того ж, ми знали про те, що будуть наступальні дії саме на цьому напрямку, і артилерія, чому вона так гарно працює? Пристрілялися до цього, знали, де вони будуть рухатися, росіяни, бо приховати велику кількість військ, які вони достягували, було неможливо. Пристріляли дороги, пристріляли перехрестя, де вони можуть рухатись, і тому такі влучні постріли. До того ж, наша розвідка знала про те, що будуть наступати саме з півдня і з півночі, тобто намагатися оточити по флангам. І там теж були певні укріплення. До того ж, там було щільне мінування доріг і мостів, і повідривали ці мості. До того ж, поставили приховані камери відеоспостереження і фіксували відео, що вони там рухаються. Тобто ми ретельно підготувалися до цих можливих атакувальних дій. І чи зможуть вони перетворити це на Бахмут? Ну, теоретично можливо, але якщо там вони поклали 100 тисяч, то тут їм треба буде покласти 500 000. Ну, бо ще раз, Бахмут ніколи не готувався до таких бойових дій, як є в Авдіївці. Так, там побудувалася фортеця, але вже, ну, скажімо так, після 22-го року. Ну, повірте на слово, я там одноразово бував і в 19-му, 20-му, 21-му році. Це було звичайне місто, яке жило, які люди жили звичайним життям. Там не було барикад на вулицях, не було якихось таких потужних укріплень. В Авдіївці навпаки, там все було укріплено вже і укріплилось останні 9 років. То це велика різниця між обороною Бахмута, можливостями обороняти Бахмут нашим військам і можливостями обороняти Авдіївку. В Авдіївці у нас набагато потужніша оборона, тому для того, щоб щось зробити схоже на Бахмут, треба, ну, в 3-5 разів більше покласти там людей. Угу. І ще раз, якщо це вдасться, то проаналізував ті американські суд дослідження війни, що це, навіть якщо доведеться відійти з Авдіївки, це суттєво не вплине не тільки на російсько-українську війну, а навіть на Східний фронт. Ну, ми вже називаємо умовно Східним фронтом, це відстань від Куп'янська до Вугледара. Тобто навіть на це суттєво не вплине. Ну, це політичний наказ росіян, от їм треба щось для власного там підняття рейтингу, чи, ну, погнив, що для чого не можна зрозуміти так, для чого потрібно, але це не військове завдання, це політичне завдання взяти саме цю Авдіївку. Ну от я от якраз хотів запитати, чому вони так зараз вчепилися? Бо якби з одного боку зрозуміло, що це для них політично важливо, з іншого стратегічної якоїсь переваги вона їм ніби як і не дає. Але вони витрачають шалені ресурси і шалену кількість просто як живої сили, так і техніки, артилерійські снаряди, різноманітні системи, логістика там працює так, що це можна просто здуріти. І при цьому все заради одного міста, яке суттєво не вплине на ситуацію на фронтах. Вони не можуть виконати наказ, який Путін дав наказ, артилеристи, Сталін дав наказ. Точно, що артилеристи, Путін дав наказ. Тобто, якщо вони спробують пояснити, як це там генерал Попов робив російський, що контрбатарейна боротьба програється Російською Федерацією, поскаржився, що його з Герасимом, за що його зняли з посади і звинуватили в панікерстві. Тому пояснювати Путіну або там комусь з політичного керівництва Російської Федерації, що це безглузді речі, що ми просто кладемо людей, ну це себе підставляти, вони не хочуть. Командири там середньої і вищої ланки. Тому простіше послати людей на смерть, на вір, на 100% загибель, але виконувати наказ, тому що Путін так, не борони Боже, щось пояснювати, що це безглузде. Ну, в них так побудовано. З одного боку, це в чомусь дає їм перевагу, а з іншого боку,
це приводить до дуже великих втрат. Ну, це вони такі, у них така армія. Ми точно що так не воюємо і воювати ніколи не будемо, як і будь-яка цивілізована армія світу. Так може воювати південно-корейська, північно-корейська армія, скоріш за все, іранська, може китайська, російська, але це не означає, що вони досягнуть якусь, можуть досягнути якоїсь переваги. Поки що така тактика росіян класти тисячі людей, ми вже бачимо, що їм не вдалося виконати те, що вони поставили завдання перед початком війни. Там Київ захопити, пів України захопити, нічого не вийшло. Але вони продовжують класти людей. Ну, бог з ними. Знаєте, їхня оця тактика використання, от безглуздого насправді використання і бездумного використання людей нагадує мені як одне старе відео, де лижник переміг, його журналістка питає: «З самого начала у вас була якась тактика, ви її придержувались?» А він каже: «З самого начала у мене була якась тактика, і я її придержувався». Оце те саме, що роблять росіяни, але тим, що вони скидають... Свою йде по плану. План змінюється кожен день. Але воно йде по плану. Оце аналогічна ситуація. Але тим, що вони зараз скидають на Авдіївський напрямок, загалом дуже багато живої сили і техніки, на цьому фоні з'явилися інформації від аналітиків ІСВ, і в Генштабі її так опосередковано, побічно, скажімо так, підтвердили про операції наших сил оборони на лівому березі Дніпра у Херсонській області. І ми розуміємо, що, в принципі, звільнення українських територій – це надзвичайно складний процес і виснажлива робота, особливо на лівому березі, де ще немає потужного якогось підкріплення. Перепрошую, ми дивилися відео просто, як висаджуються з човнів наші військові, і метр за метром проходять кудись у невідомість. Немає абсолютно нічого явного, немає якоїсь константи, за яку можна зачепитися. І ми розуміємо, чим це важко і виснажливо для наших сил оборони. Але чим ця інформація і ця новина, і ця ситуація, яка зараз складається, загрожує для російських окупантів? Тому що вони теж, якби читають новини, теж дивляться наші відео і теж бачать, що сили оборони на лівобережжі. Ну, вони бояться, що ми почнемо якусь, ну, потужну атакувальну дію саме на лівому березі річки Дніпро біля Херсону, тому що там в них не дуже організовані, скажімо так, погано дисципліновані війська. Це ті війська, які тікали з правого берега, вони все це бачили, вони розуміють, що те, що розповідають там російські пропаганди, як воно насправді сильно відрізняється. Туди приїжджала російська Росгвардія, потім ФСБ, наводити лад. Бо там не виконання наказів, ну там от найбільш недисципліновані війська російські, найбільш безлад творять це саме ті війська, які на лівому березі біля Херсонщини. Зараз, як повідомляють наша одречниця південного групування Наталя Гуменюк, у них посилилось, як вона сказала, осіннє загострення мародерства. Тобто у них посилилось, вони тягнуть все, що тільки можливо, ще не вкрали, кудись там запаковують, намагаються відправляти, розуміючи, що їх будуть вибивати оттуда. До того ж, там теж були побудовані лінії, ну, не Суровікіна, а фортифікаційні лінії, але греблі, коли підірвало, все позмивало. Таких фортифікацій немає, таких мінувань теж немає, бо міни поперемещали цей силовий поток, щоб був, ну, вода там, кажуть, там не вода, там пруд, все, що тільки могло. І поперемещали міни, вони самі не дуже знають, де яка міна знаходиться, і вони розуміють, що їм не втримати наші удари. Але чи буде там наш плацдарм, чи буде там активні наступальні дії, ну, от, я знову ж таки хочу послатися на речницю південного групання, бо це її парафія, якраз там вона знаходиться. Вона каже, що є декілька аналітики, навіть з Інституту дослідження війни, розглядає декілька варіантів, як може розвиватися. Чи це буде тимчасова операція, чи це буде плацдарм, чи, багато варіантів. Я впевнений, що у вас на вашому каналі багато про це розмовляли. І вона сказала дуже таку правильну і розумну річ, що як буде насправді, знають тільки нашому генеральному штабу. Але всі ці речі, які пропускають речники, фахівці, вони мають право на життя. Тобто так дійсно можливо. Ми можемо вгадати або не вгадати. Можливо, це відвлікаючий маневр, можливо, це намагання створити плацдарм, можливо, це просто рейд для того, щоб все можна. Тобто тут людина, яка там більш-менш фахова в військовій справі, він може пропускати доволі речі такі, які, ще раз, має право на життя. Але от що саме, ми можемо тут точно або вгадати, або не вгадати. Mm-hmm. А знаю, в штабі знає дуже обмежена кількість людей, бо бачите, на щастя, витіку інформації про наші наступальні дії, про інші дії з нашого генерального штабу
поки що фактів витіку не було. Тобто наша контррозвідка, я впевнений, що нам переловили багато шпигунів, які там намагалися зробити, але витіку інформації, ну, суттєво, принаймні, не відбувалося. Тому ми постійно кажемо про наше головне управління розвідки, ми кажемо про Службу безпеки України. Давайте ще подякуємо контррозвідці, яка бореться з їхніми розвідниками, бо вони, бачите, не пропускають поки що чогось такого, що б нам не сподобалося, скажімо так. Ну, знаєте, це одна із таких структур, як то є така приказка, що контррозвідники – це люди, які за життя визнання не отримують, тому що ніхто якби не дуже задумується над їхніми завданнями і не дуже розуміють, наскільки важливо насправді роботу вони виконують. Але от про розвідників багато там Штірліці різне, а от контррозвідників, ми взагалі не знаємо, хто це. Ну от, але це люди, вони якраз і знешкоджують цих розвідників і завдають дуже, ну, не дають завдати нам шкоди, дуже корисно працюють, але от це, да, їхня така судьба до непомітними. Ну це таке, це вони знали, на що йшли, коли починали цю роботу, але хочеться віддати їм належне. Вони, їхня робота непомітна, це як суддя на футбольному полі, якщо він його не бачиш під час гри, то значить він дуже добре працює, так і тут. Я от якраз ви сказали, що ми щось можемо гадати, щось не можемо гадати. З того, що ми можемо бачити і вже прекрасно знаємо, наближається зима. І це означає, що інтенсивність бойових дій на фронті стане меншою, ніж вона є зараз. І от якщо ми розглядаємо в такому ключі, то чи вигідне зменшення інтенсивності бойових дій для Російської Федерації? Ну і вигідно, тому що в них втрати в живої силі та техніці, ну це ми не встигнемо за пару хвилин в цифрах, ну вже, може, не так цікаво. Простіше, в них втрати в живої сили та техніці більше, ніж і в артилерійських пострілах розходи більше, ніж приходи. Тобто, якщо так буде продовжуватись, так, ну, вони, ну, давайте так, в танках простіше, ми в місяць знищуємо в два, інколи в три рази більше танків, ніж вони можуть як вигодити, так витягнути зі своїх стратегічних складів, стратегічного зберігання. Ну, якщо це буде так продовжуватись довго, то рано чи пізно, ну, це ЮС, господі, це Буданов порахував, що математично в них на два роки в Азилі все закінчиться. А якщо, ну, ми розуміємо, що коли все закінчилось, там вже, ну, у тебе в батальйоні там 30 танків, ну 20 можна воювати. Коли там у тебе 5, ну вже це не батальйон, воювати неможливо. Але, тобто, під ноль так має закінчитись до 26-го року. А так, по великому рахунку, в них осталося сил техніки, снарядів і все інше, щоб вести такі приблизно такі дії, як сьогодні, ще максимум до, ну, знаєте, так совпадіння не думаю, до виборів президента Сполучених Штатів. От десь на рік в них вистачає ще всього, що треба, щоб вести більш-менш такі активні бойові дії. Далі просто найгірше стане взагалі ніякого. Тому будь-яка пауза їм іде на користь, бо при паузі вони те, що в них підживлює, ну, наприклад, вони можуть місяць підживлювати 70 танків, 50 зі, ну, плюс-мінус там пару відсотків, 20 виробляє промисловість, 50 вони можуть зняти з консервації, привезти до ладу. І от це кожен місяць по 70, але втрачають вони 200-250. Якщо і тому в них стає менше, скажімо так, запас зменшиться. Якщо припинити хоча б на місяць бойові дії, то це вони зекономлять ще не менше 200 танків. Тобто, ну, от так, проста арифметика. Тому їм, звісно, ці паузи на руку росіянам, не нам точно. Ну, будемо сподіватися, що не вдасться їм, зрештою, відновити того всього, що вони собі запланували, але... Тематично навіть не виходить. Ну, не виходить. Ну, ще раз, ну, 900 одиниць важкої техніки на рік вони можуть виготовляти. Це із них 450 танків, 450 броньової техніки. Навіть Медведєв каже, що я мрію, що наступному їхні там, незрозуміло хто, президент, прем'єр, одночасно. Він каже, що ми перейдемо, от зробимо надзусилля, перейдемо на випуск великої кількості 1500 на рік. Ну, зараз 900, тобто навіть не в два рази збільшити вони планують. Ну, гарно, буде вироблятися місяць не 20 танків, а 30 танків. Ну, добре, і не 50 зніматися зі складу, а 70, ну, буде 100 танків. Хоча в них половину зі складу вони вже з стратегічних складів витащили. Там залишилось, ну, щоб зібрати ще на 3-4 максимум тисячі, не зрозуміло, що вони там збирають. Ну, гарно, 100. Ну, ми все одно нищимо 200-250 на місяць, ну, про що мова? Все одно закінчиться.
І ми на те дуже сподіваємось. Пане Олексію, я вам дуже дякую за розмову. Дякую, що долучилися до цього ефіру. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Олексій Гетьман, це ветеран російсько-української війни і майор запасу, з яким ми говорили про ситуацію на фронтах і, зрештою, про потужності зараз російської армії, які втрачають більше, ніж можуть собі виготовляти. І оці плани Медведєва, які він озвучує про те, що 1500 танків, в нього є мрія, щоб Російська Федерація виготовляла на рік. Але, ну, не знаю, Медведєв мені просто нагадує оцього, знаєте, чувака, який запрошує всіх додому на 50 грам, так культурно випити, і потім після того, так, пані та панове, ми відкриваємо свої бізнеси. Оце Медведєв, він собі бахне 50 грам, пані та панове, 1500 танків буде виготовляти Російська Федерація. А в кінцевому результаті виходить так, що вони втрачають, бо якщо в умовний місяць вони можуть виготовляти 400, перепрошую, в умовний місяць вони можуть виготовляти 73 одиниці танків, то лише варто за місяць, то лише варто розуміти, що їхніми потугами під Авдіївкою вони втрачають по 55 танків на день. Ну, принаймні, такий один день був, коли вони втратили лише танків 55 одиниць. І це майже стільки, скільки вони виготовляють за цілий місяць. Але як розвиватиметься ситуація взимку і так далі, це вже покажуть погодні умови і наші сили оборони, які зараз задають темп російським військам і диктують їм свої правила гри. Наше з вами завдання і максимально у цьому допомагати. Тому 24-й канал зараз збирає 480 тисяч гривень. Ці гроші підуть на два автомобілі Nissan Navara для Луганського прикордонного загону. На війні ці хлопці і дівчата абсолютно з перших днів. Вони зустрічали ворога на сході, далі у них були бої за Кремінну, Лиман, Попасну, Сєвєродонецьк, Бахмут. Зараз їм потрібно два автомобілі Nissan Navara. Вони самі їх обладнають тим, що мінусує ворога. Але в першу чергу треба пам'ятати, що надійне авто для наших військових – це запорука їхньої безпеки, їхня маневреність, а отже це береже їхнє життя. І допомагає, зрештою, виконувати повсякденні функції на фронті набагато легше. Це доставка військових на позиції, доставка боєприпасів, швидко треба кудись зганяти, маневрувати між вогневими точками і, що дуже важливо, евакуація поранених. Тому два автомобілі загальною вартістю 480 тисяч доларів, гривень, перепрошую, але колись буде день, коли ми з вами закриємо збір на 480 тисяч доларів. Але із цих 480 тисяч зібрано є на цей момент 7%. Цей збір, 8 вже. Цей збір нещодавно почався. І ми дуже дякуємо, що ви до нього активно долучаєтеся. Ви можете доєднатися до цього збору, відсканувавши QR-код, який бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там, за що ми вам наперед уже дякуємо. Зараз робимо невеличку перерву і повертаємося в цю студію, тому не перемикайтеся.